Сестричко моя дорога, сьогодні ти така щаслива. На руці обручка золота, у біле плаття вдягнута красиве. Тепер у тебе є сім'я і поруч чоловік коханий. Бажаю, щоб гарно склалося життя і прожити було не дарма. Бажаю вам здоров'я міцного, кохання палкого-палкого, успіхів на життєвому шляху, щоб мали ви машину, і не одну, через рік, через два, щоб придбали літака. Ну і, звісно, з Божої ласки, щоб придбали ви коляску. Мов у касті ви живіть, одне одного бережіть.